Ми були, мали строїти барикаду, там построїли барикаду, ми мали ще одну барикаду строїти, щоб, ну, для укріплення, якщо та барикада не втримає, я пішов туди, то це я пішов туди, там ніхто барикади не строїв. І сказали, що тудою можна обійти на Майдан з другої сторони. Ми пішли сходами, спустилися на долину. Я йшов на долину, побачив, так Дніпро було з одної сторони, з лівої сторони. І йшов на долину, побачив даєшників. Я тудою не хотів йти, вертався назад. Тими сходами хотів піднятися, назад вернутися. До тих барикад. До тих барикад. І мене зразу схватили, спустили вниз туди до тих даїшників, ДПС, і там вже забрали паспорт, все з кишені протягнули, ремінець і погрузили в автобус. В автобусі я вже побачив ті люди, що. Що стояли разом зі мною біля берту, та пізнав людей, що їсти носили, нам їсти на барикади носили, волонтерки, дівчата. Чи говорили вони щось до вас? Говорили вони щось до вас, чи погрожували, чи залякували, чи навпаки захищали? Ми лякали, там кожен свої історії різні, видумував, що зі мною робити. І жінки, і чоловіки? Так. Вигадували, що, що? Що вони пропонували зробити? Ну, одні казали вішати, другі казали різні історії. Побити, поламати ноги, руки, щоб добирався додому. Угу. Але були люди, які її захищали, так? Ну, були, але там вони не через то захищали, просто зі штабу подзвонили, сказали, щоб на мені царапини не були. Для чого? Щоб я дав якесь інтерв'ю, що я там був на Майдані за гроші. Угу. Тобто, що ви зробили, скажімо так, на камеру зізнання? Що... Так, що я там був на Майдані за гроші, хотіли, щоб я там розказав, хто там керує тим всім, що таке усе. Ну, я, хто керує, то я сам не знав. Ну, так, це.